Криза наростає. Далекобійники оголосили голодування. Водіїв забирають швидкі прямо на польському кордоні. Чи буде рішення, з'ясуємо у цьому випуску. Ви на Фаберці новин. Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Українські водії на кордоні з Польщею заявили про голодування. Вони понад 2 тижні чекають на перетин кордону на КПП Корчова-Карківець. Ситуацію пояснив водій міжнародних перевезень Роман Власюк. За його словами, польські перевізники-страйкарі порушили попередні домовленості. Вони зобов'язалися пропускати 7 авто на годину, але потім придумали і дозволили перетинати кордон лише одній машині на годину. Далі цитую. «Наші вимоги – пропустити одним виїздом усі ті авто, які мали вночі поїхати за домовленістю 7 машин на годину, а також надалі збільшити пропуск до 14 машин на годину. Якщо наші умови не будуть виконані, ми офіційно заявляємо про голодування. Ми відмовляємося від волонтерської допомоги, ми переходимо тільки на воду і чай, кінець цитати. Ситуація на пункті пропуску вже критична. Там перебувають близько 200 водіїв. А разом із ними пріоритетний вантаж у вигляді газовозів, бензовозів, хімії та вибухівки. Водії попередили, що будь-якої миті через порушення умов зберігання може статися катастрофа. У самих далекобійників уже закінчується вода, їжа та пальне. Поліція Польщі не пускає українських водіїв ні до протестувальників поляків, ні до магазину з продуктами. Ситуація виглядає так. Увага на екран. 8 чоловік. Краківець Корчова. Не пускають людей до магазину. Води нема, солярі нема, їсти нема, всім до барабану. Тим часом польська та українська влада намагаються розблокувати кордон. Міністерство обох країн вже домовились про частину умов на зустрічі у Варшаві. Зокрема, це відкриття КПП Угринів-Долгобичу. Для порожніх вантажівок створення в системі є черга окремих пасів. Для порожніх машин на пункту пропуску Ягодин – Дорогуськ та Краківець-Корчова. А також про запуск пілотного проєкту з реєстрацією в Є-черзі безпосередньо перед перетином кордону на пункті пропуску Нижанковичі-Мальховиця. Терміном 1 місяць. При цьому питання скасування так званого транспортного безвізу поки не обговорювали. Як бачимо, певні зрушення все ще є. І це при тому, що раніше уряд Польщі вимагав повністю задовольнити вимоги своїх протестувальників. Тамтешній міністр інфраструктури Анджей Адамчук надсилав лист віце-прем'єрові Олександру Кубракову. У ньому він фактично просив відновити систему дозволів на міжнародні перевезення для українських водіїв. Їх скасували ще в липні минулого року за угодою між Євросоюзом та Україною. Це як тільки питання з польськими протестувальниками зрушило з місця, прийшла інша проблема. Кордон з Україною почали блокувати словаки. Вони перешкоджають руху вантажівок через пункт пропуску Вишнє-Нємецьке, що є суміжним українському КПП «Ужгород». Виняток словацькі страйкарі зробили для перевезення гуманітарної допомоги – живих тварин, пального та охолоджених вантажів. Решту на виїзд зі Словаччини будуть пропускати в обмеженій кількості – по 4 вантажівки за годину. Наголошу, що цей пункт пропуску єдиний на кордоні між країнами і його робота критична. Фактично і словаки, і поляки йдуть на відвертий шантаж, щоб вибити для себе кращі умови перевезень, а все тому, що бояться конкуренції з українськими водіями. Про це каже заступник міністра інфраструктури Сергій Деркач. Він наголосив, що дії протестувальників неправомірні і ЄС повинен на це відреагувати. Далі цитата. Це абсолютно неправомірні дії блокування шляхів солідарності Євросоюзу. Щодо вимог, більшість із них здаються дивними та, в принципі, невиконуваними. Адже їхня єдина мета – створити преференції для польських перевізників, які переймаються через втрату власної частки на ринку. Кінець цитати. Схоже, вирішити проблему повністю вдасться лише з новим польським урядом. Після нещодавніх виборів його очолить лідер громадянської коаліції – Дональд Туск. Він уже звинуватив чинну владу у бездіяльності в ситуації з блокадою. За його словами, не можна нехтувати дружбою з Україною і водночас варто також дбати про польські інтереси. Туск
підтвердив, що вже займається питанням деблокади кордону. Побачимо, чи зможе він владнати цей скандал разом із українською владою. Що ж, ми продовжуємо стежити за ситуацією. А ви разом з нами. Для цього підпишіться на Фабрику новин, щоб бути в курсі важливих подій. На цьому в мене все. Зустрінемось.